Одеські чиновники відсторонені від посад на час розслідування обставин пожежі у таборі «Вікторія», повернулися до праці. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. На своїх робочих місцях уже начальник управління капітального будівництва, директор міськ департаменту освіти та очільник Київської райадміністрації міста. Як роз'яснили у прес-службі Одеського муніципалітету, службове розслідування не може тривати довше 2 місяців. Після завершення цього терміну посадовці були відновлені на роботі. Змінити щось може лише судовий вирок. Ну, а напередодні в Одесі апеляційний суд обирав запобіжний захід директорові табору «Вікторія» Петросу Саркісяну. Раніше суд першої інстанції випустив його з-під варти, під заставу. Це обурило і батьків, і прокуратуру. Що вирішили судді, знають мої колеги. Тиждень тому апеляцію прокуратури судді не змогли розглянути через відсутність самого підозрюваного. Петрос Саркісян був у лікарні з гіпертонією. Учора директор табору «Вікторія» прийшов на засідання. Вважає, тримання під вартою надто суворий для нього запобіжний захід. Скаржиться на інвалідність і запевняє, що готовий доводити свою невинність. Збирався сюди нікуди ходити, виїжджати, відклонятися від яких-либо судебних дій. І саме головне, хочу сказати, що я, звісно, ні в чому не винен. А ось прокурор іншої думки. Мовляв, медичну допомогу Саркісяну можуть надавати і в СІЗО. А ось якщо залишити підозрюваного на волі, то є ризик, що він буде впливати на хід слідства. Нагадаю, директора «Вікторії» підозрюють у порушенні правил пожежної безпеки, через що загинули діти. За це йому загрожує від 3 до 8 років в'язниці. Нами проводяться слідчі дії. Це проводиться експертиза. Я вважаю, що він може впливати на ці експертизи. Нами проводяться допити. Він може впливати на свідки. На засіданні з одного боку група підтримки Петроса Саркісяна, з іншого – родичі загиблих дітей. Вони домагаються взяття директора під варту. Любов Кулинич під час цієї страшної пожежі втратила 9-річну онуку Анастасію. Я вважаю, що виновний він, що не виновний. А ці люди повинні наказання нести всі за цих дітей, що погибли. Це сонце наше, це будущее. Вони стремились к чему-то. Вчора сторона захисту повідомила результати розслідування Держслужби з надзвичайних ситуацій. Мовляв, причиною пожежі міг стати увімкнений і залишений без нагляду кип'ятильник в одній з кімнат табору. Прокурор на це заперечив, мовляв, у нього є дані інших експертиз. Але якщо йдеться про обґрунтованість самої підозри Саркісяну, то йому потрібен час, щоб підготувати всі матеріали. У підсумку судді дали прокурору 3 дні. Продовжиться засідання у четвер. Нагадаю, пожежа у Вікторії сталася в ніч на 16 вересня. Тоді загинули 3 дівчинки, учасниці танцювального колективу «Адель». Андрій Анастасов, Поліна Спасенко, Ігор Махоношин. Новини телеканал «Інтер», Одеса.